Десятеро людей загинуло в ДТП в Румунії. Ще семеро травмовані. У повіті Яломиця на південному сході країни зіткнулися вантажівка та пасажирський мікроавтобус. Обидва водії загинули. Причини аварії з'ясовує поліція. За попередніми даними, винуватцем зіткнення був водій ваговоза. Він заснув за кермом і виїхав на зустрічну смугу. Міністерстві закордонних справ нам повідомили, що українців серед постраждалих немає. Утім, інформацію уточнюють.